Обстановку джерела, обстановку доложення на один прийом. Ми будемо битися до останньої каплі крові. Нам не страшні, а не ворожі танки, а не ракетні удари, а не ворожа авіація. Я наказую кожному бійцю полку Азов битися до останнього. Уничтожив! Жоден невійськовий експерт не зможе довести мені, що неможливо зібрати угрупування до 1500 особового складу та техніки, сформувати 2 або 3 батальйонно-тактичні групи та деблокувати міст. Друг Редіс сказав, що я буду евакуйований на першому гелікоптері, гідоти до Маріуполя. Маріупольський гарнізон вже 70-й день сам на сам протистоїть переважаючим силам противника. 86 днів оборони Маріуполя. Що, витягаємо? Вище військове керівництво дало наказ про збереження життя та здоров'я військовослужбовців гарнізону та припинення оборони міста. Редіс. Каже, все, ми тебе чекаємо в стрій. Приїжджаєш, береш командування в свої руки. Азов відновлює свою боєздатність. У нас є за що воювати, ми розуміємо, за що ми це робимо. Ради перевести на 400 вперед. Вперед! Так. Вперед, вперед, починаємо. Острів! Українські захисники звільнені з російського полону вдома. Ми працюємо для того, щоб достати всіх оборонців Маріуполя в першу чергу. Настав момент, якого ми всі так довго чекали. Усі гідність. Маю за честь. Служу українській нації. Сюрприз. Ми весь цей час воювали. Навіть коли ми були в полоні, ОЗСП Азов воював. Так, я не знаю, герої за тебе свята! Так, я не знаю, герої за тебе!